9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 18 тисяч заражень ковідом попередньої доби в Україні. Одужали 20 тисяч. Померли 769 людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині, Полтавщині та Запоріжжі. Проти коронавірусу напередодні вакцинувалися майже 300 тисяч українців. Повністю імунізовані більше ніж 9 мільйонів громадян. У світі за добу зафіксували майже 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія та Німеччина. За даними ВООЗ, 99% недужих інфікувалися штамом Дельта. Український військовий поранений на Сході. За минулу добу ворог 13 разів порушував режим тиші, 6 з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Противник обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Причепилівки, Новотошківського і Новозванівки. Крім того, зафіксовано проліт ворожого безпілотника із перетином лінії зіткнення. Українські захисники давали відсіч ворогу. Ворожу важку техніку зафіксувала ОБСЄ у забороненій зоні. Озброєння окупантів розташоване за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання, йдеться у звіті місії за попередню добу. Зокрема, на непідконтрольній території Донеччини безпілотники спостерігачів виявили 30 танків і гаубицю на полігоні поблизу селища Покровка. А в селищі Безіменне нарахували 2 бойові броньовані машини і радіорелейну станцію. 5 жінок загинули під час пожежі у Дніпрі. Трагедія сталася в будинку для літніх людей. Загалом в пансіонаті перебувало 30 стареньких. Подробиці історії з'ясувала Олена Мандалюк. Пожежа сталася ось у цьому триповерховому будинку. Це пансіонат для літніх людей. В одній з кімнат на другому поверсі адміністраторка виявила 5 жінок без ознак життя. Викликала поліцію. Попередня версія правоохоронців – смерть настала через отруєння чадним газом. Це було підтверджено оглядом місця події. Скоріше за все, що причиною смерті є отруєння угарним чадним газом. А що саме горіло? Електропроводка. Родичі стареньких не говірки. Він з сентября місяць. І все було, ніяких претензій не було, ніяких претензій. На сьогоднішній день всі, хто перебував в закладі, були оглянуті медичними працівниками. В лікарню ніхто більше не потрапив, нікого не направили. Зараз їх будуть перевозити до іншого місця, де вони будуть продовжувати своє перебування. Пансіонат має назву «Турбота коханих». У ньому надавали послуги з догляду за літніми людьми, які мали проблеми зі здоров'ям. Місяць проживання там коштував 10 тисяч гривень. У міській соцслужбі заявили, заклад працював незаконно. Жодних дозвільних документів йому не надавали. Нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Він не був зареєстрований у реєстрі надавачів соціальних послуг, тому нам про цей заклад, на жаль, нічого не відомо. У поліції кажуть, пансіонат працював на законних підставах. З родичами утримуваних були укладені відповідні договори. Можемо сказати, що фізично він зареєстрований, юридично він зареєстрований. Вимог ліцензування до такого виду діяльності законодавство не вимагає. Немає такої виду ліцензування. Тому можемо сказати попередньо, що він мав право працювати. Єдине, що він не виконав всіх вимог, він не зареєструвався, не дав повідомлення в ту саму службу з надзвичайних ситуацій, соціальні служби. Ані власник, ані його представники жодних коментарів наразі не дають. Поліція затримала адміністраторку і одну няню-санітарку. Призначено низку експертиз, зокрема пожежотехнічну, яка встановить причину займання. Відкрито провадження про порушення вимог пожежної безпеки. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Мандалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Не та вакцина чи помилка в сертифікаті. На Рівненщині жінка намагається з'ясувати, який препарат їй вкололи. Каже, давала згоду на AstraZeneca, а в документі написали «Коронавак». Зараз жінці треба робити другу дозу, але яким препаратом? Тепер це з'ясовує поліція. Спробували дізнатися, чий недогляд, і мої колеги. Наталія Яцкевич із міста Сарни досі не розуміє, яким препаратом проти ковіду її вакцинували. Каже, записувалася на один, а сертифікат підтягнув інший. Давали згоду на AstraZeneca, а в мене згідно сертифікату в дії – коронавак.
Жінка згадує день щеплення. Каже, у поліклініку пішла разом із чоловіком. На флакон, із якого набирали вакцину, тоді не звернула уваги. Тепер шкодує. Бунт я підняла саме через те, що коронавак не мішається із жодною вакциною. Вона не сумісна. Я вважаю, що це лікарська халатність. Головна лікарка пояснює, того дня в тому ж кабінеті, що й Наталія, вакцинували близько 400 людей. Запевняє, наплутали не з уколом, а із внесенням даних в електронну систему. Та постійно давала збій. В результаті перерахунку всіх залишкових доз і використаних доз за 27 жовтня чітко випливає, що щеплення було проведено вакциною AstraZeneca, на яку давала погодження заявниця. Та пані Наталія каже, досі не впевнена, що ж насправді їй укололи, і вимагає притягнути медиків до відповідальності. Правоохоронці кажуть, наразі підстав для цього немає. Для настання кримінальної відповідальності за статтею 140 та 141 Кримінального кодексу України необхідне настання тяжких наслідків або смерті особи. На даний час кримінальне провадження не відкривалося. І з тим, що це технічна помилка, що сталася під час внесення даних у електронну систему, погоджуються і в Департаменті охорони здоров'я області. Тепер тут міскують, як її виправити. Зміни внести можна. Зміни в неї видалять цю вакцинацію, перезавантажити застосунок «Дія», і відповідно підтягнеться ті дані защеплення, які були дійсно їй проведені. Жінці була введена вакцина AstraZeneca. Жінці повторно треба щепитися вакциною AstraZeneca, яка є у нас в наявності. За порадою медиків, дію на своєму мобільному Наталія Яцкевич перезавантажила, але в сертифікаті й досі прописана не та вакцина. В мене все одно підтягує коронавак. Помилки ніхто не виправив, але помилку можна виправити в телефоні, на папері. Але ту помилку, яку, можливо, внесли мені, я не знаю, чи її виправить можливо, і що в мені, що за ліки. Попереду в Наталії Яцкевич повторне щеплення, та як наважитися на нього, жінка не знає. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Кропивницькому вчителька прийшла на роботу без сертифікату про щеплення від ковіду. Її спробувала вести уроки. Директорка викликала поліцію. Що було далі? Дивіться. Це відео зняли в Олександрійському колегіумі. До вчительки історії прийшли поліцейські. До мене звертатися ніяк не можна. Якщо ви з вами будете спілкуватися, будь ласка, давайте її послухати. Поліцію викликала директорка Олександрійського колегіуму, адже вчителька закладу, попри заборону, продовжує проводити уроки. З 8 листопада вступив в дію наказ Міністерства охорони здоров'я про відсторонення вчителів, які не надають підтвердження про щеплення або довідку щодо протипоказань до щеплень. Відповідно до цього, у закладі є також відсторонені вчителі, які відмовляються надавати підтвердження щеплення або довідки щодо протипоказань. Сама ж учителька посилається на основний закон. Я дітей вчу, що стаття 32 Конституції – це норма прямої дії. Людина нею користується і захищає себе. Звідки хто знає, я щеплена чи не щеплена? Я нікому такої інформації не давала, не даю і давати не збираюсь. На вчительку склали протокол за порушення карантинних норм. Ніяких протиправних дій, ніякого штовхання, там, ніякого знущання, не дай Бог, ніяких там незрозумілих методів зі сторони поліції не застосовувалось. Все було виключно в рамках закону і тільки в рамках закону. Загалом лише в цьому навчальному закладі через відсутність протиковідного щеплення відсторонили 6 освітян. Всі матеріали будуть подані, складено протоколи, подані до суду. І хочу закликати всіх людей, які проти вакцинації. Шановні, якщо ви не згодні, ви можете звертатися до суду. Але порушувати порядок у закладах освіти – це неетично і безвідповідально. За порушення карантинних норм учительці загрожує штраф 17 тисяч гривень. Та це її не спинило, вона й надалі приходить на роботу до школи, однак уроки не проводить. Замість неї це роблять вакциновані колеги. Олена Бринцева, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
На Рівненщині дві людини загинули під колесами машин на пішохідному переході. Трагедія сталася напередодні ввечері біля села Тихе, яке перетинає то дорога Городище, Рівне, Старокостянтинів. Жінка і чоловік переходили дорогу, коли їхали дві зустрічні автівки. Обидві не зупинилися і збили людей. Поліція зараз з'ясовує обставини. У Києві з 1 січня зросте вартість проїзду у громадському транспорті. За разовий квиток метрополітені, трамваї, тролейбусі чи автобусі доведеться викласти 20 гривень. Якщо брати поїздки оптом, то по 15, а власникам картки киянина по 12 гривень. А ще можна проплатити їх заздалегідь за старими цінами. Своє рішення столична влада пояснює значним зростанням вартості складових тарифів: палива, електрики, розміру мінімальної зарплати та індексу споживчих цін. А от у Черкасах приміські перевізники вже підвищили вартість проїзду в маршрутках у середньому на 5 гривень. Для жителів навколишніх сіл це стало справжньою несподіванкою, бо їх про це навіть не попередили. Станіслав Кухарчук продовжить. Пані Ольга на роботу добирається маршруткою з села Червона Слобода. Це 15 кілометрів від обласного центру. Каже, у понеділок ледь не залишилась на зупинці, бо несподівано дізналась, що квиток подорожчав аж на 5 гривень. Людина заходить, і без, вони ж білети не дають. І говорять, 20 гривень, сьогоднішнього числа 20 гривень. Люди дають 15, а потім шукають ще п'ятірку. Я на роботу їжу кожен день, це 40 гривень тільки на проїзд. Якщо 20 днів, то це вже 800 гривень. Ця маршрутка курсує через Черкаси з села Руська Поляна до Червоної Слободи. Причин здорожчання ж проїзду кондуктор не знає. У мене є тільки завірені ціни з печаттю, розпорядження все в начальстві. А так. Хочу подивитися, яка вартість квитка. У вас написано на квитку. Все, бачите? У сільраді Червоної Слободи про підвищення вартості проїзду дізнались вже по факту. Жоден із шести перевізників про такі цінові кульбіти тутешню владу не інформував. На мою думку, що попередження повинно бути за якийсь певний період зарані, а не знавати про це в засобі масової інформації, і ціна повинна бути обґрунтована. Із автопарку пані Олени 30% автобусів працює на приміських маршрутах. Директорка каже, це вимушений захід, бо останнім часом у ціні підскочили паливо, світло та витратні матеріали. В мене пройшло 9 місяців. Ми порахували свої видатки. Ми зрозуміли, що нам або зупинятися, або піднімати квиток. Я не зобов'язана їх повідомляти офіційно. Вони їх не затверджують, вони їх не піднімають. Ще 5 років тому ціну проїзду в заміському транспорті визначали держадміністрації. Тепер втручатися в господарську діяльність приватників їм зась, пояснюють у Черкаській ОДА. Підприємці самі встановлюють вартість квитка, щоправда, за усталеною методикою. На дану хвилину є методика, розроблена в 2009 році Міністерством транспорту, і перевізники зобов'язані цією методикою керуватися. І в обласній адміністрації вже планують перевірити, чи обґрунтовано підприємці підняли ціни. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Групу зломисників, яка дурила пенсіонерів, викрили столичні правоохоронці. Дві жінки і чоловік представлялися працівниками пенсійного фонду і пропонували стареньким обміняти старі купюри, які начебто вже вийшли з обігу, на нові. Внаслідок оборудки ошукали людей на понад 2 мільйони гривень. Під час обшуків виявили бойові пістолети з набоями, гроші та списки потерпілих. Зломисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Семеро польських правоохоронців постраждали внаслідок сутичок з мігрантами. Травмовані також одна жінка, поліцейська і військовий. Їх ушпиталили з пораненнями голови, рук та ніг. Ситуація на кордоні Білорусі з Польщею вкотре загострилася напередодні. Нелегали намагалися прорвати польські рубежі, жбурляли каміння. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Після тривалого протистояння мігранти відступили. У таборі на межі двох країн перебувають уже близько 3,5 тисяч осіб. ЄС звинувачує у розпалюванні міграційної кризи режим Лукашенка. У понеділок Брюссель затвердив критерії нових санкцій проти Мінська, які можуть зачепити десятки білоруських чиновників і компаній.
Нелегали жбурляють різні предмети у правоохоронців. Серед усього і світло-шумові гранати. Я не думаю, що вони приїхали з ними до Білорусі. Ймовірно, їх отримали від тамтешніх силовиків. Ті своєю чергою спостерігають за ситуацією, але не втручаються. І не ховаються, коли перерізають огорожу і допомагають мігрантам перетнути наші кордони. Унаслідок рясних злив від паводків потерпає канадська провінція Британська Колумбія. Найбільше постраждало місто Меріт, що неподалік Ванкувера. Місцева річка вийшла з берегів. Рівень води на вулицях перевищив метр. Наказ евакуюватися отримали 8 тисяч місцевих жителів. Негода також спричинила зсув ґрунту на одну з автомагістралей. Щонайменше одна людина загинула, двоє зникли безвісти. А в сусідньому американському штаті Вашингтон внаслідок дощів знеструмлені майже 150 тисяч домівок. Іспанський король Феліпе VI вперше проїхався міським автобусом у Мадриді. Із собою взяв дружину Летицію. Поїздка присвячена 75-річчю однієї з мадридських транспортних компаній. Пасажири, які заходили до автобуса, віталися з королем і фотографувалися. Сам же Феліпе запевнив, поїздкою на новому електроавтобусі залишився задоволений. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало «Дієго і я» пішов з молотка за майже 35 мільйонів доларів. Це рекордна вартість для латиноамериканського витвору мистецтва. За даними аукціонного дому, картину придбав колекціонер Едуардо Костянтіні. Роботу «Дієго і я» Фріда написала 1949 року. На своєму чолі вона зобразила свого чоловіка Дієго Ріверу. Лот номер 12 наступний. Ми з нетерпінням готові представити вам автопортрет Фріди Кало «Дієго та я». Це остання картина, на якій вона зобразила себе перед смертю у 1954 році. І це полотно одно із найвизначніших, які коли-небудь були представлені на аукціоні. Утричі більший за Біг Бен. Повз землю цими вихідними пролетить астероїд. Про це повідомили в НАСА. Та зазначили, довжина космічного каменя близько 300 метрів, а рухатиметься астероїд зі швидкістю 29 тисяч кілометрів за годину. Водночас у НАСА запевнили, астероїд не становить загрози для планети. Відстань від нього до Землі сягатиме близько 5,5 мільйонів кілометрів. Збірна України з футболу пробилася до плей-офф чемпіонату світу 2022. У вирішальному матчі українці з рахунком 2-0 на виїзді обіграли команду Боснії та Герцеговини. Голи забили Олександр Зінченко і Артем Довбик. Жеребкування до плей-офф відбудеться 26 листопада. Серед команд, на які може натрапити наша збірна – Португалія, Швеція, Шотландія, Вельс, Північна Македонія, Росія, Туреччина, Чехія або ж Австрія. Як розвиватимуться події, дивіться вже в Обського півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.